План на лід. На лід на противник. На лід? На лід. Обстріляти позицію і відтягнутися, подивитися їхню реакцію. Так, ось сюди. Середин. Так, середин. Важно, так. І желательно к правій стороні, бо петухи сюди, блядь. Сумки. Ми їдемо знищувати це наш дім. Наш дім історично нам дано Богом, це земля, і ми його не віддамемо. Ніколи, ніколи. Будемо робити. Пілот, зараз тебе будуть. Цінкувати. Майже здається. Майже здається. Це окупована. Ще раз? Окупована. Так, окупована 14 років. Хочу просто побувати на могилах предків. Покласти кріс. Елементарно. Хочу пройти по тій землі, де я ходив малим. Все закінчилося. Готов! Да, да. Дальше, дальше спать, вот. Первый выстрел! Второй выстрел! Перестрелка пошла. Сука, заряд не стає, йобана в рот. Братан, работай. Слухай, я готов. Диви, торпеда, блядь. Давай. Сейчас, братан. Заряд. Да. Поехали. Ми виявляємо вогневі точки противника, кількість особового складу і яка буде відповідь ворога на наші дії. Тобто ми, да, проводимо розвідку боєм для себе, щоб розуміти, які є сили у противника і хто прикриває саме цю позицію для подальших дій моєї групи. Це регулярно? Такі виходи у вас? Такі... Кожен день. Зараз кожен день, починаючи з того, як ми заїхали на цей напрямок.